Представники ОПЕНСу участвують у урядовій програмі Європейського тижня городах і регіях, манифестації, котру кожного октобру у Брюсселу організує Європейський комітет регіонах. Тим актуальний младежський представниці Європи мав нагоду на двох панелах партнером з Європейського форуму младих приближити, що значить бути младежська представниця континента, як тривали пририхтування і який ефект ще очікує в будучності. Bešedovali sme i o trimujúcich mladežských politikoch i ich zaprowadzowaniu so zrežnýma partnerami zo druhých európskych regiónoch. Dva zbovania číslení účastníky veli interesantní témy a medzi troma formálnymi zbovaniami boli číslení neformálne schádzky, dohovárky o projektoch, programoch, sotrudníctve i plány za 2020 rok i ďalej. My z OPENSu, mladežskej predstavnici kultúry, plánujeme napraviť otrimujúci model mladežskej politiky, ktorý ďalej bude šíriť po Srbiji i Európy, tak jak naši partneri budú zainteresovaní od нас dostať znanja, informaciji i iskustva. Попри Нового Саду на панелах були присутні представники Клайпеди і Амієну, слідуючих младежських престольницях, з котрими Новий Сад ма одличне сотрудництво. Європейські дні городах і регіях закончує ще на jutре.